На фронті ворог намагається прорвати українську оборону одразу на кількох напрямках. Кидає накопичені резерви на штурм українських позицій. Втім, вагомих результатів немає. Майже 1200 окупантів і 170 одиниць техніки втратив противник за минулу добу. Українські захисники відбивають ворожі навали цілодобово. Наша знімальна група, воєнкори Ігор Левинок і Богдан Савруцький, бачили, як на полі бою б'ються танкісти Маріупольської бригади та знищують техніку наші аеророзвідники. Ексклюзивний матеріал із передової далі. Руйнівна сила гармати, потужність і маневр, як працює наша сталева кавалерія. Українські танкісти щоденно прикривають піхотинців, яких атакують окупанти. Отож, то є і нормальний коригувальник, і нормальний екіпаж, ціль не уйде. Наші очі в небі. Вони постійно добувають вкрай важливу інформацію. От техніка їде, Лисянка. Танчик. Да. Це знаходиться від борта на дистанції десь 15 кілометрів. Ми наживо бачили, як аеророзвідка шукає і допомагає знищувати ворожі цілі. Честь, ти видів? Я видів. Прямое попадання. Друга родина, так кажуть танкісти про свій екіпаж. Два Костянтина і Юрій. Родом з Київщини, воюють у 56-й Маріупольській бригаді. Ну, виїхали, відпрацювали, потім заїхали на БМП, піхота, і забрали позицію ворога, де вони були. Ось так буденно хлопці розповідають про свою роботу, а її останнім часом додалося. Земля підсохла, і танкам є де розгорнутися. Гади взяли Авдіївку, і їм тепер стало набагато легше і ближче до нас. І тепер вони вже, ну, так, як кажуть, не стісняючись, вони вже не, ну, чим хочуть, тим і б'ють. Авіація, артилерія, танчики закриті. Тож у танкістів повна бойова готовність в цілодобовому режимі. Днями з заводу хлопці отримали відремонтовану і модернізовану 64-ку. Супер. Машина огонь. Мангали так встановлюємо. Просто на це ще якби не було часу. Ну да. Він зовсім недавно прийшов. На інших є там стоять танки, на яких є мангали. В армійському просторіччі мангали — це саморобна сталева решітка, захист від ворожих дронів. То було там, ми дрон бачили один за неділю, то може побачити, а то штук 10 за день. А якщо вони бачать коробочку, особливо нашу, вони все, вони її ловлять, вони її будуть ловити, ганяти, плюс потім ще підключиться артилерія. Але робота не має зупинятися, є наказ до бою. Все буде видно. Наш танк випускає маскувальні дими і увесь час маневрує. Робота як з відкритої місцевості, так і з закритих позицій. Та стріляють звідусіль. Тут навіть не розбереш, з якого флангу воно може прилетіти. Відпрацювавши по ворогу, екіпаж благополучно повернувся. Все, харе, отбой, пацани, на сьогодні хватить. А це і є наші очі в небі, які ніколи не сплять.
Ці хлопці зараз готуються до важливої роботи. Це наша аеророзвідка далекої дії. Їхня задача – виявляти цілі в глибокому тилу ворога. Пріоритет – ворожа артилерія. Старт! Аеророзвідники 28-ї бригади імені лицарів зимового походу керують польським безпілотним комплексом «Флай-Ай». Панцирі, це все, що він іщить. Коректировка хаймерсов можна шутити. З тисячі метрів можна добре людину розгледіти, що вона робить. Ну, от вони ходять. Де? О. А що без окон? Ні, це не пріоритет. Вони вон таскають себе бревна, ну... Павло та Олександр, оператори БПЛА, кажуть, на дрібниці витрачати дорогі ракети ніхто не буде. Шукають далі, жирну ціль. Вплоть до того, що можна розсмотнути, техніка їде, гусянка. Танчик. Да. Це знаходиться від борта на дистанції десь 15 кілометрів. Ціллю виявився здоровезний 240-міліметровий міномет «Тюльпан». Росіяни почали його розгортати. Далі вже координати, зараз по ньому буде. Єсть, ти видів? Я видів. Прямое попадання. Горить? Очень. Детонирують. Робота виконана. Якою зброєю вгатили по окупантам, хлопці тримають в секреті. Кажуть, головне, що вона в нас є. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.